Що ж, давайте привітаємо ще раз наших бійців у червоному куті. Боєць із Харкова, йому 22 роки, зріст 172 сантиметри, представляє клуб «Йод». Пані та панове, ваші оплески, Євген Солодовник! Праворуч від мене у синьому куті боєць із Швейцарії, йому 32 роки, зріст 183 сантиметри, представляє клуб «Panthers AAM». Ваші оплески, Майкл Лукас Хес! Рефері поєдинку Михайло Бучак, Тячів. Бойці на середину, пожали руки. Внимательно слухаємо мої команди. Руслан Ковальчук, напевно, з зацікавленістю буде спостерігати цим боєм, адже він зустрінеться з переможцем пари Євген Солодовний, Харків, Мішель Лукас Хес, Швейцарія. Хес високий на зріст, під таку медитативну музику вийшов. І цікаво дуже буде поспостерігати за тим, що він демонструватиме. Ну от Солодовник викинув перші удари. Хес тим часом так приміряється, шукає дистанцію. Фехтує лівою рукою швейцарець. Ну от Євген Солодовник дуже добре зараз почувається. Таке відчуття, що готовий в будь-яку мить зустріти суперника, зосереджений. Не влучає Хес. Кидається вперед і знову ж таки Солодовник готовий до такого перебігу подій. Потужні удари у харків'яна. Ну і виконує кидок він. Цікаво буде спостерігати, що продемонструє в боротьбі Хес. Хвилина ще до кінця раунду. Добре захищається Хес. Поки що принаймні. Солодовник підводиться. Закинув ногу Хес і контролює голову українця, може зараз кілька неприємних ударів прилетіти Солодовнику. Тут задушливо не буде, але, а можливо і буде, до речі. Має на меті довести цей трикутник до логічного завершення Хес. Треба терпіти Солодовнику. Захищався Євген, але Хесу треба теж віддати належне. Непростий суперник українця. Друзі, я знаю, що пропонує. Я думаю, це так у нас переважно чоловіки. Давайте ще окремо привітаємо оплесками наших чарівних дівчат. Дивимося повтори тим часом. Дякую. Я так розумію, що у нас можуть аплодувати тільки ті чоловіки, які без жінок, чи яким дозволяють жінки, так?
А у нас жінки взагалі є? До когось, які... Чоловіки, давайте привітаємо всіх жінок. Непогано дуже провів солодовник. Тому що це не так часто побачиш. Жінок, які люблять змішані бойові сенсу. Варим часом у нас вже закінчилися. Денис Перш, віце-президент. Заключний WFC спостерігає уважно за бійцями. Ну що, хочу у нас є другий раунд. Знову легкі такі руки викидає Хес. Фронт-кік. Внутрішній лоу-кік потужний. Хай-кік і кидається в боротьбу. Прогнозовано доволі солодовник. Почав пропускати удари українець і вирішив, що продовжувати не варто. Забирає ногу Хес солодовника. І провів тейкдаун. Зараз буде добивати зверху Хес солодовника. Поки що українець заважає йому. Блокує руки. Маловато активності тут від швейцарця. Захищається Євген Солодовник. І ось виходить з незручного становища, але завалився, на жаль. Солодовник і знову зараз Мішель Лукас Хес зверху. Спроба задушливого прийому. Солодовник звільнив шию. Менше, ніж півхвилини до кінця бою. Ну, фізично сильний дуже солодовник, це ми бачимо. Лукас Хес. Непогано завершує цей раунд, ну і взагалі у другій трихвилинці виглядав він потужно. Ну що ж, для мене це абсолютний нонсенс, у нас перші три поєдинки проходять повну дистанцію. Суддівське рішення. В цьому поєдинку так все однозначно, тому ми чекаємо на рішення суддів. Поки що дивимося хайлайти поєдинку. І воно вже є. Повтори найбільш видовищних моментів. Ну ось, якби тут не завалився, надто багато бажання мав солодовник перехопити ініціативу. Ну що ж, пані та панове, після двох раундів напруженого поєдинку, одноголосним рішенням суддів, перемогу у цьому двобої здобув боєць із Швейцарії Махов Лукас Хес! Отже, швейцари зустрінуться з Русланом Ковальчуком у фіналі гран-прі вагової категорії до 70 кілограмів. Для французів, для швейцарців це Мішель. Давайте поаплодуємо Мішелю. І ми вже знаємо першу пару фіналістів. Це Руслан Ковальчук і Мішель Лукас Хес. Генеральний спонсор турніру – компанія «Бафбет». Медіапартнер – телеканал «Ікспорт». Ексклюзивний спонсор – «Буковель».